туди дожирати. Слава Україні! Не сумніви. Максимус проти СД. Зустріч. В свою чергу хочу назвати склади команд. Зараз перейду до них якраз. І так, заколотив Максимус. Буду дурати. Фролов Максим, капітан організатор, 79 номер. Далі Левчук, 17 номер, 33 номер. Кліманов Олександр, 7 номер Мельник Володимир, 4 номер Дудар Сергій, Панченко Євген, 13 номер, якщо я вірно розумію, перший номер це Майструк Дмитро, 7 номер Щавинський Максим. Та Сімахи Ярослав, 9 номер. Хлопці, трос, трос, обережно, бачите трос? Там трошки припідняти треба. А спитайте, ви до мене потім підійде чи біля? Стать! Далі. За СД сьогодні будуть грати Дмитро Возний, перший номер, голкіпер Максим Касан, капітан, 9 номер. Другий 9 номер, як я розумію, Краснянський Віталій, 7 номер Володимир. Незрозуміло, написали прізвище, зараз подивимось заявку. Далі, 10 номер Дмитро Аніжко. 27 номер Артем Антоненко, 69 номер Данило Кастон і Тимур Шуманов, 5 номер. Я, друзі, ще подивлюся в заявку по можливості, щоб зрозуміти більш, як правильно прізвище називати. Чук Олександр втрачає м'яч, як добре прокидає, 77 номер. Антоненко Артем. Обережно. Його чомусь підписали під 27 номером в заявці, але ж він 77.
Я цьому я не бачу, в принципі. Там номер. Чому грає в нас Шумаков? Грає в нас друзі під п'ятим номером. Все, розібрався. Пробачте, якщо трошки відволікався. Від командування. Шумаков відіграв праворуч. Антоненко Артем відіграв знову на 69-го номера. Антоненко перевів на центр. Спроба бити. Непогано, друзі, було. Краснянський Віталій. Але вище. Хтось каже, правда, що це дуже погано. Не реалізація, але ж це вже як тренер, якщо розглядати. Чавінський кидає назад. Передачу. Клімаков Олександр скидає. Сильний постріл ми бачимо від Степанченко Євгена, але голкіпер все бачить. Все контролює в цій ситуації. Далеко здавалося до удару, але чомусь це ж повинен машина був діяти саме так. Червинський. Антоненко. І ось вже довірного розігрують. Антоненко віддає гульову передачу. А як я розумію, дев'ятий номер відзначається. Зараз ми побачимо. Ні, п'ятий. П'ятий номер, друзі. Це у нас був Тимур Шумаков. Праворуч. Передача від Клімакова. Чи удар, я навіть не знаю. Фол, да, був? Вона! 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 Вона!
вбити. Довірного, таке враження, намагалися розірвати. Клімаков, на нього передача була. Чудова передача від Сімки. Володимира. Якісний сейв. Наровський Володимир. Ось саме від його моменту дуже багато залежало. З передачі представник колективу SD одразу намагається максимум скористатися вільним простором. У нас відкрита гра насправді. Відкрита гра, а це завжди такий рахунок побільше, ніж 6-7 м'ячів за матч. Це загалом я маю на увазі. Що десь на емоціях, мені таке враження, віддавав цей пас представник колективу SD. А є відповідь від Максимуса. Дев'ятка колективу. Реалізовує. До речі, Сімашко гол. Фролов Максим віддав гольову передачу, а забив в нас Сімашко Ярослав. Я!
Отбілі. Боротьба постійна за м'яч. Тимур Смаков постійно теж, знаєте, коригує діями. Нема, я бачу, холодної голови насправді. У здібних було моментів побільше, на мою думку, для реалізації. Один на один, але тільки один удар міг зробити там. Ось таким прямим тичком, скажімо так. Краснянський Віталій скидає назад. Треба буде спитати, хто у колективу СД грає під 77 номером. Не записали його протокол. Дімаков, вірніше, вибачте, Олександр. Панченко. Навіснавід Євгена. Але не на лінію ставить цей м'яч. Це просто от те, про що я кажу, поспішаючись. Це виглядає. Просто м'яч віддали таким чином. Лімаков. Ледь не встиг. Жовту картку отримує Лімаков. Є фіксація від голкіпера. Кидання. Якісна гра. Індивідуальна. Десятий номер, друзі, в нас реалізовує Дмитро Аніжко. Таке завершення. Неприємний м'яч пропускає Максимус під кінець першого тайму.
Максим, спитай, будь ласка, 77 номер колектива SD, це хто? 77 номер у колектива SD, вони його просто не записали. Нехаєнко Олександр. Нехаєнко Олександр. Швидкий початок одразу. Обидві команди дуже-дуже такі, я б сказав би, знаєте, динамічний футбол. Пропагандують, якщо можна так висловитися. І ми бачимо постійні атаки, але завершені далеко не так багато, як хотілося б, мабуть. Чавинський переводить за ворота м'яч. Закидання не спрацювало, ризикував зараз насправді. Шумаков Тимур. Усман Данило, перевів ліворуч. Ну, трошки вроді буде ця передача. Демонтоненко назад, на Шумакова. Швидко комбінують. Там пузо. Там таке пузоре. Дудар Сергій. Правильно, центр, коло. Це п'ять гравців, друзі, заплутались. Самі запутались. ЛФК Максимус і, звісно, той, хто вийшов, отримує жовту картку. Левчук Олександр. Чёрт, я не вижу.
все класно робив. Ось позиційно вміє захистити м'яч корпусом, подивитись такий, знаєте, вміння на стопа грати є від Максима Фролова. Я ж писав. Ну так. До 6-го. Ні, 15-го вибирає. Непоганий сейв ми бачимо від голкіпера. Вибачте, що відволікався. Гарно вигадують. Імпровізуючи. Антоненко пробував. Не точно. Левчук. Б'є сильно, але голкіпер тут на місці. Все контролює. В цій ситуації. На Дударя пішов сам і тут допрацьовує з ним сьомий номер. Це, друзі, був Наровський Володимир. Наровський. Тискає його Фролов Максим. Наровський. Те, що не бачив цього м'яча Максим Фролов. Ось чому головна проблема. Можливо. А можливо ні. Одразу повертається Максим Фролов. Назад.
віддав передачу. Важко це було зробити. Реалізація від 77-го номера. Нехаєнко Олександр виводить свою команду далі вперед. Не замогли тобі вечором кину, вони поки все покидають. Сім хвилин ми маємо до кінця зустрічі. Нагадаю, рахунок 1-3. Є проблеми з трансляцією, періодично вона нестабільно працює. Друзі, вибачте, це ще немає інтернету, який... вони провели інтернет, тут є кабель, але немає перехідника для комп'ютера. Тобто це все буде, пообіцяли, на наступний тур. Періодично нестабільно працює, на жаль. Це мене навіть бісить трошки, якщо чесно. Тому я відволікаюся від якісного коментування. Шумаков Тимур грав продовження туди вперед. Не дійшло все до адресату. Тут Майструк Дмитро кидав. Зворіт. Хорош. Заходи, заходи, заходи. Примаков. Трошки перетрусив боротьбу. Засильно наче, але... Але все ж не було, це засильно. Це Хмейструк. Швидка відповідь на цей фол, друзі. Якісна гра від колективу SD. Забиває в нас сьомий номер. Це був, друзі, Володимир Винаровський. О!
Далі відходимо по сигналу. На такій швидкості зазвичай неефективно. Нехайенко Олександр вирішив, що це буде. Продуктивно. І це красиво, як мінімум. Насправді відкрит потенційно. Краснянський Віталій на нього не зіграв зараз. Сімка СД. Дивлюсь я на той підхід, який обрали насправді Максимус на цю зустріч, розумію, що це неправильна ставка була на такий стиль гри. Мені так здається. Пролов майже відчув. Дударь. Сергій Дударь. Проводить на Сергія. Ні, на Сімашку. Ярослава. Аватара, до речі, єдиного забитого м'яча за сьогодні. Максимуса. Залишається фактично нічого. Є момент. Пролов Максим. Поборовся. Не
бачив цього удару, але якісно відіграє. Зараз голкіпер і туди в бік воріт направляє. М'яча. Надаль це поразка для ЛФК «Максимус», а СД забирають перемогу. 4-1. Дякую, що були з нами, та залишайтесь.